2014 році наша країна піддалася збройній агресії, і не тільки збройній, а й інформаційній, коли на нас, на наше населення нахлинуло той потік фейкових новин, дезінформації, неправдивої, видуманих історій, які негативно впливали на виконання завдань всіх державними органами. Ми тут, на Полтавщині, за підтримки Департаменту інформаційної діяльності, тут багато хто був присутній, зібралися, по-моєму, в 300 якоїсь там аудиторії, визначили напрямки діяльності, в першу чергу поставили в пріоритети національну безпеку держави, діяльності журналістів. І в такому руслі ми з вами працюємо вже 8-й рік, успішно в деяких питаннях долаючи той інформаційний наплив, який здійснює наш північний сусід. Враховуючи наближаючися день журналістики, хочу вам побажати в першу чергу здоров'я, творчого натхнення, миру нам всім. І, користуючись нагодою, хочу від імені командувача оперативного командування «Північ» військового комісара обласного відзначити наступні колективи.